Пам'ятаєте пропозицію міністра внутрішніх справ запровадити презумпцію правоти для поліцейських? Мовляв, підкорююся правоохоронцю, а лише потім оскаржую можливі порушення у суді. Її, нагадаю, м'яко кажучи, розкритикували. І от чергова хвиля критики у бік представників Міністерства внутрішніх справ. Громадські активісти, правозахисники та деякі народні депутати обурені законопроектом, зареєстрованим у Верховній Раді, який пропонує розширити повноваження Національної гвардії. У Верховній Раді на свій зоряний час чекає законопроект, який повинен розширити повноваження Національної гвардії. За нього ще не голосували. Він зараз на розгляді у профільному комітеті. Читаємо пояснювальну записку до нього. Розроблено з необхідністю підвищення спроможностей Національної гвардії України до виконання завдань із підтримання охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки, фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури, участі в охороні і обороні державного кордону України, а також підтримки операцій Збройних сил України у кризових ситуаціях. Однак деяких експертів подібна аргументація не переконала. Вони занепокоєні, кажуть, ця ідея несе загрозу суспільству. Разом із омбудсменом вони неодноразово зверталися до авторів виправити недоліки. Їх, кажуть, чимало. Найгучніша загроза – це те, що під час мирних зібрань нацгвардійця можна буде бити людей, які не скоїли правопорушення. Ця норма сколихнула всіх, і, власне, через цю норму, наскільки мені точно відомо, на наступному тижні вже будуть в Україні протести. Перечитавши законопроект ретельно, небезпечні рядки побачили і деякі народні обранці. Наприклад, він має усі шанси повернути історію з скандальним Беркутом. По-перше, цим законом Нацгвардії надається право оперувати важкою зброєю. Тобто ви не дивуйтеся, якщо нацгвардійці просто з'являться тут з важкою військовою технікою прямо в місті. По-друге, їм дійсно надаються абсолютно поліцейські функції. За словами експертів, цей закон суперечить нормам Конституції, на сторінках якої чорним по білому написано – військові не повинні обмежувати права людей. Адже Нацгвардія має право лише допомагати поліції вгамовувати порушників громадського порядку, не більше. В одній і тій же структурі концентруються танки, гелікоптери потенційно, літаки потенційно, все що завгодно там. І при цьому поліцейські функції. Ну, це унікальна буде структура, якій будуть заздрити і поліція, і СБУ, і армія. Але, знову таки, цим це не обмежується. Далі будуть повноваження контролювати найбільш вигідні і криміналізовані бізнеси. Тож експерти закликають Верховну Раду відмовитися від законопроекту та зняти його з голосування. Але додають, те, що Національна гвардія має право брати участь у миротворчих операціях, це непогано. Втім, цю норму слід внести вже в інший закон.